якісь так і називають, рудінки, руда. Там з Польщі чи ще за Австрії. Там була руда, її добували і відправляли десь на завод, куди це не знаю. І у нас з того робили залізо. Десь навіть казали, що такі тунелі будуть, під землею такі тунелі, що туди якось там вагонетки були, відти якось туди пхали вниз. Навіть казали, що вже як то закривали, чи що таке ніби, що десь туди коней загнали, туди в той тунель, і так ці коні там вроді загинули.